Доручення на автомобіль не означає наявності права власності на нього. Про це стверджують правоохоронці. Відеоматеріал сектору комунікації Головного управління Національної поліції України в області. Думка про те, що купівля автомобіля по дорученню економна та вигідна – помилкова. У цьому переконують працівники регіонального сервісного центру МВС в Тернопільській області. Люди, придбавши залізного коня по генеральній довіреності, радіють з того, що зекономили кілька тисяч гривень на сплаті податків. Час необхідний для ставання на облік та нерви при проходженні техогляду. Але в таких випадках слід пам'ятати, що якщо громадянин купляє автомобіль за дорученням, він не стає в цей момент його власником. Власником залишається ця людина, яка записана в реєстраційних документах. Також власник даного транспортного засобу в будь-який момент може анулювати дане доручення і автомобіль доведеться повернути. Також при смерті власника доручення автоматично анулюється і теж автомобіль доведеться повернути спадкоємцям. Забрати транспорт можуть навіть виконавчі служби за борги безпосереднього власника. Отримуючи автомобіль разом з генеральним дорученням, новий господар навіть не замислюється про те, що в будь-який момент він ризикує залишитися без свого залізного коня. Продавець може зажадати повернення авто, закласти його або подарувати. І це в кращому випадку. У гіршому покупцеві доведеться ще й доводити факт того, що автомобіль він не крав, а купив, віддавши свої чесно зароблені гроші. Працівники сервісного центру все ж таки радять громадянам під час купівлі авто здійснювати перереєстрацію транспортних засобів, що в подальшому засвідчить їхню власність автомобіля. При покупці автівки по дорученню слід пам'ятати, що заощадивши час і гроші одного разу, згодом можна отримати купу проблем, вирішення яких не лише влетить у копієчку, але й забере набагато більше енергії.